Буде гірше. Саме так могло називатися це відео. Адже маючи в сусідах садиста, божевільного імперця, ти розумієш, що нічого доброго, в принципі, очікувати не можна. І кожний божий день може статися просто що завгодно. Ну, але щоб не робити черговий апокаліптичний прогноз від якогось блогера на Ютубі, давайте зробимо так. Адже і справді було. Боже, Ярема, скажете ви, ми балансуємо на межі можливої ядерної війни. Ми зараз починаємо дуже холодну і дуже темну зиму. Кожен день приносять нам дуже погані новини. Що могло би зробити це все ще гірше? Ну, наприклад, ось це. Або кожен день в новинах ось це. Мітинг за комуністів, що ми святкуємо. Ну, я навіть не знаю. Адже сьогодні картинки того, як на виборах перемагає Янукович, чи головні українські політики обіймаються і цілуються з росіянами, чи на 9 травня вилазять з усіх усюд червоні радянські прапори та георгіївські стрічки, теж виглядають доволі апокаліптично. І все це відбувалося всього лиш 9 років тому, і цілком могло еволюціонувати у те, проти чого ми боремося вже 9 місяців. Тобто 9 років. Тобто декілька століть. І з кожним днем все складніше пригадати, яким було наше звичне життя до повномасштабного вторгнення росіян. І ще складніше, яким воно було до ковіду. Ті золоті часи, коли просто треба було сидіти вдома. Ну, як зараз. Тільки не в укритті і ворог невидимий. Та якщо на хвилинку уявити, що кожного дня сотні тисяч наших не ризикують життям на фронті, що на мільйони українців не летять на щоденній основі російські ракети, і всій країні не загрожує тотальний блекаут. Словом, якщо пригадати оці умовно мирні роки, які були до 24 лютого 2022 року. Умовно мирні, бо наявність лінії зіткнення і окупованих територій не можна назвати мирним життям. Тож якщо повернутися до більш-менш спокійного побуту, що ж ми тоді робили? Звісно, просто жили. Працювали, подорожували, будували кар'єри, будинки і мрії на майбутнє. А також нили, що Glovo нам довго везе Big Mac, чи наш народний депутат задовго відписує в Фейсбуці. В найближчому кіоску не працює PayPass, а якийсь банківський додаток тупить і не дає нормально оплатити комуналку, а цей 4G взагалі зникає, якщо ти виїжджаєш за межі міста. Як часто, обурюючись таким дрібницям, ми згадували, що буквально 10 років тому цього всього взагалі не було і було гірше. І я маю навіть на увазі не те, що технічно було гірше, просто було гірше. Всім привіт, мене звати Ярема Дух, а це відео, в якому я пропоную подивитися, який великий крок вперед зробила Україна від останнього мирного 2013 року, щоб стати кращою версією себе. Часи зараз дуже важкі. Часто може хотітися просто скласти руки, лягти на ліжко, накритися ковдрою і чекати закінчення цього страшного сну. Але це не сон, це наше з вами життя. І ось вам це відео та кілька історій, котрі нагадають, з чого все починалося і чому в жодному випадку нам зараз зупинятися не можна. А якщо ви раптом не пригадуєте Україну 2013 року, то заодно ось вам матеріал для презентацій, рефератів чи інших активностей з вашими однокласниками. А в школах ще роблять реферати? Ну, це такі від руки написані блоги на 15 сторінок на листочках А4. Попробуйте, дуже цікава розвага. Що ж, дорогі українці майбутнього, час переходити до основної частини і рухатися вперед. Чи то назад. Отже, 2013 рік. Почнемо з того, що відбувалося на українській політичній арені. Спойлер – повний треш. Четвертий президент України Віктор Янукович займає свій пост вже майже четвертий рік, із 2010-го, і в принципі нікуди йти не планує. Ну, хіба що в Росію, але не так, щоб сам. Якби сам, то фіг би й з ним, але так, щоб з усією країною він туди хоче. Двічі судимий директор автобази, лідер партії регіонів, рейдер, доктор економічних наук, почесний володар псевдонаукових ступенів і неіснуючих нагород. Міцна заявка на вступ в Європейський Союз, чи не так? Можна довго перераховувати його ці всі успіхи та регалії, якщо ви, звичайно, зможете перебороти постійне бажання робити фейспалм. Але, на мою думку, його можна буде запам'ятати завдяки двом характеристикам, які його впишуть в історію. І це ми ще відео з яйцем і вінком не рахуємо.
По-перше, він був настільки проросійським, що не втрачав найменшої нагоди, щоб якось не підсолодити життя своїм старшим братам по розуму. І по-друге, саме це гівно розкрадало країну так, як ніхто раніше до нього. Саме влада Януковича придушувала, фізично придушувала будь-які протести. І саме через нього загинули люди на Майдані. І саме через нього ми маємо війну з Росією. І це, звичайно, що список ще не повний. Взагалі у нього резюме мрії, з яким можна хіба що в Державну Думу Росії. Звісно, Янукович не був єдиною проблемою тогочасної України і навіть не головною. Адже брехунів, корисних дурнів і просто злочинців у владі вистачало і без нього. Тож якби якимось чарівним чином вдалося би його висмикнути з президентського крісла ще до початку Революції Гідності, то проросійсько-бандитський картковий будинок в Україні ніяк би не розпався від цього. Кожне моє відео було би складніше видати без допомоги патреонів. Дуже дякую цим прекрасним людям, чиї імена ви зараз бачите на екрані. Якщо у вас є можливість приєднатися до цього кола, то лінк є в описі під цим відео. Буду вдячний за будь-яку підтримку та донат. Кажуть, що з музикою жити веселіше. Не знаю, як веселіше, але новий трек від Паліндрома та Шип Херсан я називаю офіційною музикою цього відео. Плюс там у словах пісні розказують, як правильно поводитися у надзвичайних ситуаціях. Принагідно, я вам нагадаю, що для того, щоб знати, як правильно поводитися у надзвичайних ситуаціях, є окремий вебсайт – довідка.інфо. Поділіться цим лінком, там є поради, які можуть комусь врятувати життя. Парламент часів Януковича складався на 30% із партії регіонів під керівництвом Миколи Азарова, який на той час, на жаль, ще й був нашим прем'єр-міністром, і на 13% із комуністів Петра Семененка, тобто на 43% із усякого непотребу. От скажіть, ніби кожен день не прокидаєшся з думкою, що як добре, що немає більше комуністичної партії, але все одно приємно від думки, що ця вся патолоч разом з їхньою жахливою символікою нарешті заборонена в Україні. До речі, остаточне судове рішення про заборону комуністичної партії прийнято всього лише у травні 22-го року. Від погляду на кабінет міністрів того часу теж стає просто фізично боляче. Адже Сергій Арбузов, Юрій Бойко, Олександр Вілкул, Віталій Захарченко, Олена Лукаш, Олександр Клименко, Раїса Богатирьова і Дмитро Табачник. З такою багатообіцяючою Dream Team хотіти рухатися в Європу, а не в петлю, українцям було дуже важким челенджем. Звісно, і зараз теж є з чим посперечатися. Наприклад, якщо, допустимо, порівняти посади міністрів освіти в уряді Шмигаля і в уряді Азарова. Не знаходите ніяких відмінностей? Чи може знаходити? Напишіть мені в коментарях. Але все ж таки в уряді набагато приємніше бачити, скажімо, Олексія Резнікова і Дмитра Кулебу замість Лєбідєва чи Кожари. Перший є державним зрадником, а другого заарештували в 21-му році за умисне вбивство. Втім, уряді парламенту була лише половина біди і лише частина так званої сім'ї Януковича. Це назва олігархічного клану, котрий спочатку, маючи зв'язки і контроль у правоохоронних органах, судах, в податковій, методично дерибанив свою рідну Донеччину, а потім вже розповся на всю Україну. Підприємства, банки, державні установи, медіа, аграрний сектор – все було пов'язано їхньою павутиною і цими безкінечними родинними зв'язками. Вони створили якийсь величезний ланцюг кумів, і їх можна ненавидіти хоча б за те, що вони зробили настільки негативну конотацію для цієї чудової української традиції. І якщо ми вже говоримо про кумів, то ось вам нагадування, що все-таки стало краще. Гадаю, що десь на цьому етапі перегляду відео глядачі починають ділитися на дві категорії. Перша, яка каже «Боже, я пам'ятаю цей сором». І друга категорія, яка каже «Боже, як добре, що я цей сором не пам'ятаю». До якої категорії належите ви? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Хоча це все умовно можна назвати нашими внутрішніми проблемами всередині країни, з якими ми рано чи пізно би, напевно, справилися. Якби не той факт, що усе важливе не проходило без участі і без безпосередньої залученості так званого старшого брата, чиє жахливе, неприємне, огидне око постійно було на нас націлене зі сходу. Віктор Янукович, як і будь-яка інша маріонетка, на яку його можна було б легко замінити, мав привести і вів нас, якщо не у склад Російської Федерації, то принаймні до стану сучасної Білорусі, коли, ну, ніби і є окрема держава зі своїми якимись там виборами, а насправді
Ой, та що там, подивіться, які там красиві дороги, як там чисто, і які у них милі КГБшники. Наша зовнішня політика в ті часи абсолютно вкладалася у наратив про один народ. І хоча бачите, як хтось із українських політиків облизує Путіна і його оточення, чи фігурально, чи буквально, було огидно, але це, на жаль, було досить звичним явищем. До речі, саме у 2013 році російський диктатор востаннє був з візитом у Києві. Тоді це була нагода святкування 1025-ліття Хрещення Русі. Вже тоді, стоячи в самому центрі Києва, він не тільки проігнорував Януковича з усіма його там хотєлками і бажаннями, а чітко казав, що немає якогось українського народу. Ви що? Є великий, єдиний народ, який складається з росіян, білорусів і українців. Ну, його настільки не могли перебити, що він так само нам насипав свої дурацькі лекції про історію, економіку, політику та світову гегемонію. Я не хочу казати щось банальне, типу, ну ви уявіть собі такий прикол зараз, але ж ви, ну уявіть собі такий прикол зараз. Звісно, була якась співпраця з цивілізованим світом і Європейським Союзом, зокрема, ну але вони були швидше як якась театралізована постановка. І далі вишенькою на цьому торті із бандитизму, корупції і російського впливу стало не підписання асоціації з Європейським Союзом, яке по факту стало підписанням вироку Януковичем самому собі. Одним з видимих результатів шляху, подоланого українцями, стало запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом. Влітку 17-го року, майже через 4 роки після початку Революції Гідності. Звісно, українці тоді вийшли на Майдани заради більшої мети, заради руху вперед, в майбутнє, в цивілізацію, а не повернення в радянські табори. Але приємно було все ж таки отримати цю врешті-решт можливість їздити без проблем за кордон. Це ж велика допомога нашій європейській інтеграції теж, бо якщо один раз побачиш, що можна, виявляється, жити набагато краще, то в союз з Росією чи Білоруссю вже і не дуже хочеться. До речі, пригадую свій перший раз і ці приємні відчуття, коли ти перетинаєш кордон з Європейським Союзом, а в тебе ніхто вже не питається ні про яку візу. Адже ще зовсім нещодавно, у 2013 році, для того, щоб отримати шенгенську візу, котра дозволяла в'їзд на територію Європейського Союзу, українець буквально мусив пройти 7 кіл пекла і підписати ще якусь угоду кров'ю. Не те, щоб це все було аж так неможливо, ну але заради якоїсь безневидної справи, типу полежати на грецьких пляжах чи поїсти італійських оливок, треба було зібрати просто буквально тонну документів, отримати довідку про роботу, про гроші, про сім'ю, довідку про довідку, дозвіл на отримання довідки, завірити це все в нотаріуса і просто 100 годин ще постояти в кілометровій черзі, щоб отримати цю візу. Або не отримати. І це ще ж не існувало жодного нормального онлайн-сервісу, розумних, людських, якихось електронних черг. Та що там, навіть для того, щоб отримати звичайну банківську картку, треба було кілька днів займатися магією, ксерокопією і чергами. У 2013 році будь-який українець міг запросто собі увімкнути на телевізорі Перший канал, чи зайти в ВКонтакті, чи в Однокласники, і, можливо, навіть сам цього не усвідомлюючи, за секунду потрапити не просто в проросійське середовище, а тупо в русський мір. В їхні новини, музику, ток-шоу, серіали, словом, у все це лайно, яке було і є низькопробним, несмаком, неприємним, але ще і ворожими наративами. З 14 по 17 рік на території України обмежено чи заборонено розповсюдження 80 російських телеканалів. І слава Богу! Зрештою, той же ж YouTube, який тільки в 12-му році з'явився в Україні, в 13-му році виглядав не набагато краще. Дуже прошу всіх тривожних людей зараз закрити очі, тому що на екран я виведу список найпопулярніших роликів на Ютубі в Україні у 2013 році. У рейтингу музичних відео Дзідзю та Океанельзи відчайдушно намагаються врятувати ситуацію. Але навіть цих спроб немає, якщо глянути на загальний список найпопулярніших відео. Так виглядає, що 10 років тому українці сприймали Ютуб як ще один телеканал для дітей, де бонусом ще можна глянути відео ДТП за участю дружини Сергія Реброва. До речі, навіть якщо зараз відкрити це відео з ДТП, то там всього 1 100 000 переглядів, що виглядає взагалі не такою великою кількістю переглядів для того, щоб потрапити зараз у 22-му році у топ-10 найпопулярніших відео в Україні. Мабуть, на Spotify та Apple Music ситуація була ще гіршою, але Spotify зайшов в Україну лише у 20-му році, а Apple Music сам запустився у 2015-му. Так, ми не очистилися ще повністю від того всього російського наративу, який наліпав на нас роками. І завтра не очистимося. І ще будуть якісь українці, які будуть тянути в наш медіапростір, скажімо, топ-20 найкращих цитат хороших русських, які хочуть дружити з Україною.
Але й беззаперечним є той факт, що ми рухаємося у правильному напрямку, і хоча би заборона на офіційному рівні у всякого російського контенту, це вже дуже хороший крок для того, щоб, скажімо, ви випадково не клацуючи канали, не потрапили на біснування російської пропаганди. Лише це зберегло українцям чимало нервових клітин та завивану мозку. Також не забувайте, що 9 років тому можна було спокійно піти на прем'єру якогось, прости господи, Сталінграду чи якоїсь дурацької ідіотської комедії путіністів-КВНщиків. Або купити квитки на концерт якихось українофобів, яким вже нарешті почали закривати в'їзд до України. Та й багато хто з таких, м'яко кажучи, неперебірливих артистів на кшталт Ані Лорак чи там Лободи, вони почували себе просто суперово, називаючи з одного боку себе там громадянами світу, а з іншого боку показуючи, що вони готові на будь-що заради російських рублів. Шлях, який ми пройшли із 2013 року, просто величезний. Якщо вам здається, що головні зміни в українському житті відбулися завдяки тому, що ми максимально у всіх сферах віддалилися від Росії, то вам не здається. Це так і є. Так вже історично склалося, що чим ближче ти до Росії, тим буквально все гірше у твоєму житті. І культури це стосується буквально в першу чергу. Ну і ще у нас є Netflix, пам'ятаєте? Багато хто з нас має оце guilty pleasure, таке дивне задоволення трошки позазирати у замкову щілину і подивитися, як гірше стає нашим східним сусідам. Як вони деградують і вкотре осоромлюються зі своїм новоязом, зі своїми всіма цими від'ємними зльотами і величезними прильотами. Як вони переможно десь відступили чи феєрично облажалися. І я зараз не тільки про війну. Кожен рік вони стають якимось більш гидкими і далекими від реальності. Хоча ви подивитеся на оце святкування Дня Побєди з їхніми надувними танками і 60-літніми ветеранами. Але я навіть зараз про це не буду починати. За цим же Днем Побєди далеко ходити не треба, тому що зовсім недавно, якихось 9 років тому, ми це мали у себе. З усіма цими концертами, безсмертними полками, проходами повз вічний вогонь у помаранчево-чорних кольорах. І це я не про Донецький Шахтар зараз. І навіть були дуже близькі до того, щоб вивішувати на 9 травня поряд з державним прапором радянський. Після спілкування до журналістів Янукович повернувся до теми Дня Перемоги і заявив, попри те, що закон про червоний прапор ще не надійшов до адміністрації президента, особисто Янукович за, аби 9 травня комач стяг майорів поряд із державним прапором. Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. За півгодини спілкування Янукович настільки зачарував ветеранів, що вони були ладні бачити його президентом якомога довше. Дня Побєди в Україні офіційно не стало у 16-му році, коли його замінили на День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За рік до того термін «Велика вітчизняна війна» був взагалі офіційно прибраний з будь-яких офіційних згадок, а також заборонена пропаганда нацизму та комунізму. Це, до речі, ще один аргумент усім тим дурникам, які закидають нам нацизм. Ну бо ніякої невідповідності, нацисти ж завжди самі забороняють нацизм у себе в країні. І ще з приємного. 2013 рік – це останній рік для Леніна у Києві. І початок Ленінопаду для багатьох Ленінах по цілій країні. Тільки пригадайте, яким для нас звичним було бачити цих всіх Леніних у кожному місті нашої країни якихось ще буквально 9 років тому. Наскільки вже нормальним було просто іти по вулиці Леніна, чи Жукова, чи по бульвару Щорса, чи по якомусь там проспекту 10-го з'їзду комуністичної партії, чи 40-річчя жовтня, чи якогось іншого мертвого радянського артефакту. Зовсім ще недавно, у 2013 році. І ти вже наче їх і не помічав, і сприймав якоюсь звичайною картиною міського пейзажу. А потім ти щиро радів, що це все відбулося, що декомунізація почалася, хоча відверто вже в душі навіть на це не сподівався. Так, були і ті, які казали, що це все може почекати, тому що на назвах нових вулиць і тих табличках пилюють гроші, і це взагалі не на часі. Але ж ми-то знаємо, що це якраз на часі. І що це не може зачекати, і що це надважливо, і що цей процес досі не завершений, і його треба дотиснути до кінця. Та й, чесно кажучи, якби не повномасштабне вторгнення, невідомо, коли цей процес би знову вдалося би активізувати. Важко зараз щонебудь позитивно казати про зміни у сфері комунальних послуг, коли мільйони українців повернулися в моє дитинство та і в своє дитинство, коли гріють воду в каструльках, чекають по графіку, коли включать чи виключать електроенергію, і при тому всьому надягають другу чи третю пару теплих шкарпеток. Тому я не буду сипати сіль на рану, яку, як і інші наші рани, зараз утворили нікчемні росіяни. Зате показники лічильника можна через чат-бот передати. А ще багато хто з українців, які були вимушені виїхати з України після 24 лютого і облаштовувати своє життя на якомусь новому місці, побачили, наскільки Європа не дотягує до українського рівня діджиталізації. І це утворило досить помітну тріщину у нашій власній меншовартості. Бо як це так?
На Заході щось може бути не краще, ніж у нас? Звісно, що може, тому що ми велика, класна країна, яка просто прикувала можливості подивитися більше на себе збоку, тому що не тільки на Сході є речі, які гірші у нас, об'єктивно, очевидно, але і на Заході теж. Звісно, що всякі зручні штуки, типу там Glovo, PayPass, Uber та й смартфонів загалом прийшли до нас із умовного Заходу. Але тут, на місці, в Україні, ми домалювали і допрацювали до них дуже багато класних штучок, які полегшують і покращують наше повсякденне життя. Я навіть не буду починати розказувати про додаток Дія, бо ви всі самі мали змогу переконатися, наскільки це зручна штука. Кажуть, скоро в Дії можна буде взагалі одружитися чи оформити іпотеку на житло. Коли вже можна буде мемами мінятися? Мемами коли можна буде мінятися? Бо Євробачення можна дивитися, а мем я відправити нікому не можу. Цей огляд був би неповним без економічної складової, але я не буду її робити, тому що таке відео вже є на Ютубі. Раджу подивитися на цю тему, огляд від Ютуб-каналу «Останній капіталіст». Так буде краще для всіх. Звичайно, в короткому відео неможливо осягнути усі аспекти нашого життя в 13-му році і порівняти їх з тим, що зараз у нас є в 22-му, тому я міг щось забути. Якщо ви вважаєте, що чомусь я приділив надто мало уваги, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я буду вдячний за кожний відгук. З 2013 року ми пройшли дуже великий і складний шлях, і хоча це зараз навіть не середина і до кінця, напевно, ще досить далеко, ми вже можемо казати, ми все робимо правильно. І деколи корисно озирнутися на пройдений шлях, щоб порівняти, звідки ми прийшли, і подивитися, як було раніше. Тож нам варто озброїтися цими знаннями і рухатися далі у просте людське майбутнє, де кожне людське життя є найвищою цінністю, і кожне людське життя є комфортним і приємним. Ну і, звісно, рухатися далі геть від Москви.